Добрый вечер. Ось така машинка самодільна. Діла у мене. Катається дочка. 7 років і малому буде 2 годика. Такий апарат. Це всі знають, що це з велосипеда. Коротше, набори я поставив. Трошки є із коляски. Я вже підпалив. Вона там до тільки любки не виходить, не зробить? Не знаю, не должно. Не должна вона все. Редуктор купляв я віддільно, віддав я повністю. І з тим, як з пересилкою, з усім, це 1,5 700 гривень він получився. Хотів зв'язочку, там відео я знімав цю просверлить, та ще йшла заводська. Ну, в мене і не вийшло. Привернув наоборот. Вирізав у зв'язочки під сплінт. Тепер можна зняти спокійно. Ну, витягнути. Або заводську можна ще заказати, там їх дві йде. Що ти дурієш? Ну, а тут усе таке примітивне. Це ролик із начежителя. І з того, як я і сівалки. Та він і на супенки, кажуть, стоїть, і на СЗшки. Газулька взяв із того Таросик із Дельти. Він якраз підійшов тютя в тютю. Ось воно так йде. Це звичайний завіс. Просто педалі тормоза на коляски були. Ну, в кого діти є, то знає, що нажимаєш на педаль, тоді тормози колесо. Це така педаль. Я на 2 болта її прикрутив. Ну, гасаєте, я буваю їздю. Ну, важкувато редуктору. Тут, звісно, передок. Ну, погано бува піднімається на... Важко, наскільки. Ну, так, їм хватає. Це теж із коляски сидіння. Воно відкрутилося вже. Ну, ви поняли. Раз положив. Не знаю, як і назвати, наверное, автомобіль. Ну, таке. Що тут ще? А, підшипники. Це шпилька М20. Я підібрав під ті, які під підшипники, обична труба, ну я не старався, вічна спішка була. Затягнув її, ну розпиляв, підшипник уставив, зажав у то, як втиски, до скільки треба, щоб воно зжав. Ну і нормально їздить. Ну треба колеса міняти, у нас дорога погана. Надо, може, куплю такі, як ото колеса на тачки, щоб, я не помню, одне колесо дам 250 гривень, надо взяти собі. Спочатку ставив сюди, не вийшло у мене щось там, а поставив я спочатку там хімічу по дрому, а без редуктора не вийшло. Коротше, поставив, купив редуктор, поставив туди, подивився, почав заводити, воно, коротше, не в ту сторону круте мені. Прийшлось переварювати. Ну так, натяжитель ще з цієї сторони. Зараз пам'ять кончиться. Ну так. Прайде бело, він дуже швидко біжить. Якби треба
понижаючи делать. Ну, а тут уголок брал, просто подставлял. Уже подставил, закрутил, и там, и он теперь мертво стоит. Нормально детям интересно осадить. Ну, тут повырезал досточки такие. Тут обычно ручку приварил на уголок. Ну, тут тоже, как бы, может, колеса было не слабоваті. Ну, а так нормально. Самодельный автомобиль. Ну, що було, то по Шуріку варив. Ну, знаєте, як щось хочете зробити, то завжди спішиш. Надо переварить, попробуем. Поставить туди чи амортизатори якісь. Або хоча можна купити колеса і буде лучше. Я надіюсь. Ну, це теж з коляски. Ну, девелопер. Я ж кажу, я сідаю, у мене 70 кг чи 75. І він туле. Нормально, як розігнати. Ну, якби ще ж дорога була, зараз покажу, якщо пам'ять не кончиться, яка у нас. Вон щебенка така поганенька. Бачите? Камні. А воно буває як підстрибне. Бабах, попе. З прошкрьоба мала така літає. Тільки треба бігти і кричати. Не їдь, не їдь. Ай-яй-яй. Так, добре, всім удачі, всім здоров'я. Підписуйтесь на канал, у мене там ще буде самоділочка, я думаю, як буде время і настроєння. Що? Ось. Що, іди сюди, покажи свою парю. Так, добре, всім удачі, пока, всім здоров'я.